21-річний Вадим приїхав на фестиваль з друзями-велосипедистами. Подолали 35 кілометрів. Хлопець каже, в минулому році не вдалося подивитися на повітряних зміїв. Фестиваль повітряних зміїв, він асоціюється з мирним небом, ще є актуальним сьогодні. І такий дух свята, хочеться ось прийти, прийняти участь, побачити, як воно. Восьмирічна Ксенія прийшла на фестиваль з мамою та подругами. Взяла з собою літуна. Назвала метеликом. Запускатиме його вперше. Я ще не вмію запускати змії. Я от думаю зараз навчитися. Мені трохи пояснили, я спробую запустити змій. Я хочу, щоб він полетів в мене високо, він такий яскравий, моїх подруг теж дуже яскраві. Я хочу, щоб вони всі разом летіли. І якщо загубимось, то мама нас точно знайде по зміям. За словами організаторів, територія фестивалю розрахована на 20 тисяч осіб. Режисер заходу Андрій Нерода каже, створив для гостей усі необхідні умови. В цьому році ми зробили європейський великий фестиваль. Ми трохи збільшили територію, пішохідну територію, для того, щоб розмістити більше людей. Ми зробили 2 дні. І якщо брати саму режисуру фестивалю, то ми зробили так, що цей фестиваль працює відразу на декількох майданчиках. Тобто це творчі майданчики, майстер-класи, самооборони, спорт, воркаути, зони тест-драйву, зони технічні, де можна познайомитися з якимись технічними новинками. Гості фестивалю чекають, коли у небо запустять велетенських повітряних зміїв – кайтів. Для того, щоб вони піднялися, потрібні спеціальні погодні умови. Перш за все, ми вітру і сонце залежні, це скажемо чесно. Тому ми залежні від вітру і ми залежні від, якщо не від прямого сонця, то аби не було дощу. Якщо ви дивилися прогноз погоди хоча б тиждень назад, то на ці дні планувався дощ. Наші кайти якісь магічні, мабуть, тому що вони розводять оці хмари, да, і в принципі в нас сонячна погода, досить гарна. Мені здається, навіть те, що немає прямого сонячного, да, світла, то воно навіть краще, тому що хоч не згоріти на сонці людям. Плоскі, прямокутні, ромбоподібні і надувні. Десятки повітряних зміїв злетіли над трихатами. Андрес Сок 20 років займається кайтингом. Приїхав з Естонії, в Україні вперше. Каже, в його країні повітряними зміями майже ніхто не займається. Привіз на фестиваль 2 кайти. Ну, один у мене називається Гекко, як ящериця, а друга – дуже злая баба з рогами і так далі. Увлечення почалось дуже давно, багато років назад. Я після падіння Совєтського Союзу я поїхав в Швецію і хотів купити щось для дитини. Пішов в магазин і купив воздушний змій. І, к моєму удивленню, вона літала. І потім я почав в інтернеті копатися, хто створив цей змій. І тоді я зустрів тих людей, з ким я тепер тут. Пані Ніна приїхала з Болгарії. Кайтинг вважає сімейною справою. З чоловіком демонстрували своїх змій у різних країнах Європи. Давно займаємося. Мій муж був воєнний пілот, і зараз він робить зміїв. І ми з цілої Європи, світ були в Індії, в Дубаї, і з Європи. В Берг-сюр-Мер, в Франції, люди тільки зйомки роблять, а тут люди живуть на фестивалі. А це дуже хороше. Друга атмосфера і дуже приємно тут. Серед любителів кайтингу і українці. Пан Володимир приїхав зі Скадовська. 32 роки керує аерокосмічним гуртком. Вдруге привозить на фестиваль своїх вихованців і їх саморобні кайти. Розповідає, демонстрували своїх зміїв за кордоном. Проте на батьківщині вітер краще.
Вітер тут дуже такий загадковий, непередбачуваний, і воно вносить свою родзинку в польоти. От, наприклад, ми літали, ну, я особисто літав, мої так само, учні літали в Індії, в Індонезії, Малайзії, Сінгапурі, і сьогодні в цьому році літали також у Китаї. То там вітри, ну, чи вони іноземні, чи вони якесь там повітря інше, але наш український вітер рідніший. Фестиваль тривав 2 дні. Для гостей облаштували фотозони, місця з майстер-класами та фуд-майданчики. На сцені – виступи музичних гуртів. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.